Питання протидії корупції та випадки зловживань посадових осіб, а також пропозиції щодо розвитку Чернігова та області обговорювали у спільній громадській приймальні голови Чернігівської облдержадміністрації, прокурора області та начальника обласного управління ОМВС. Дискусія між владою та громадою була доволі гарячою та емоційною. Основний перелік питань, які люди задають, це якраз знаходиться в площині правоохоронних органів – прокуратури, міліції, податкової. Тому така була ініційована зустріч, для того, щоб люди могли напряму задати, почути питання. Серед безлічі тем, порушених громадянами, було і питання відсутності реакції правоохоронних органів на інформацію про продаж наркотичних речовин у Чернігові, в тому числі і неповнолітнім. К сожалению, мы не можем по заявлению граждан привлечь человека к ответственности, особенно по факту совершения преступления данной категории. Выявление и привлечение преступников этой категории к ответственности требует определенного времени, требует документирования данных преступлений. Це питання не одного дня, не одної тижня, навіть не одного місяця. Також розглянули скаргу громадянина на погрози приватних структур заволодіти його квартирою для будівництва офісу. Якщо відомі ще додаткові якісь суттєві випадки погроз, необхідно написати заяву до міськвідділу. Представник громади від імені батьків дітей, хворих на муковісцидоз, звернувся до посадовців з пропозицією розробити програму по забезпеченню їх необхідними препаратами. Посадовці запевнили, найближчим часом це питання винесуть на розгляд постійної комісії облради. Зараз, з 1 січня, діти зовсім не фінансуються. Вони без медикаментів не можуть дитина прожити одного дня. На місяць в середньому дитині повинні кошти, якщо стосується коштів, 5 тисяч гривень. Це замкнутий круг. Ми звертаємося, нам кажуть, треба створити реєстр. Пройшло вже 4 місяці, реєстру цього немає. Також посадовців закликали відреагувати на загрозу знищення і забудови урочища Кордівка в Чернігові. Це зелена зона така ж сама, як і Ялівщина. Як це можна нищити? Зайдіть, подивіться, послухайте цю рощу. Вона жива, вона живе. Так, вона захаращена, тому що нам не дозволяють там зробити очищення. Чому? Тому що з 2007 року вона незаконно передана з категорії запланової території в житлову. Більшість питань було конструктивних, і я думаю, ми найближчим часом побачимо конкретне реагування наших правоохоронних органів на ці питання, які люди задавали. На цьому робота не припиняється, як то за заявами громадян, які сьогодні були присутні і відповідно прийняті, буде відповідна реакція. Начальник управління ОМВС в області Едуард Альохін зазначив, що звинувачення у корупції не мають бути голослівними, а підкріплені реальними фактами та зібраними доказами, аби можна було виявити порушника та притягнути до відповідальності. К сожалению, очень абстрактно все. Ну, разговоры о коррупции и требования привлечения к ответственности коррупционеру требуют конкретности. Вот это для меня факт, который для меня сомнений не вызывает. За словами голови облдержадміністрації Валерія Куліча, подібні громадські слухання він має намір проводити на постійній основі – раз у квартал.